ластівка у небі летить. Нічого їй не треба, крильми, торкнутись блискавиців грози, напитися водиці, і хай немає друга в тебе, зважай, лише на дружбу неба, зважай, лише на дружбу неба. Хопіте, збережіте материнський спів. Підхопіте, збережіте материнський спів. Лиш тоді, лиш тоді я запишу спів. Правди звук. Допомагаєш нам піднятися у найтяжчі хвилини життя, коли, здається, вже нічого не в змозі повернути нас у цей світ. Мамо, наша кохана, прийми ще вдячність, яка стримить із наших душ. Ми частинка тебе, діти твої, рідна наша. Пробач нас за нашу невдячність тобі, які ми так часто завдаємо своїми нерозумними, непродуманими вчинками. Зоряночко, бережи в серці любов до рідної землі. Вона тебе і захистить, і зігріє, як матінка рідна. Пам'ятай, дитино, хоч де б ти не була, рідна земля, домівка завжди чекає на тебе. Завжди рада тобі. Ти можеш повідати їй будь-які свої печалі та скорботи. Вона завжди вислухає і зрозуміє, без нарікань і звинувачень. Будь, зоряночко, як земля, прекрасна, багата, щира. Вода, дар, ти найвеличніший дар небу матері землі. Ти оживляєш її, даруєш плодючі, як і вогонь. Очищаєш людей від гріхів. Очисти нашу зорянку від бруд у світу цього. І натомість наповни її здоров'ям, силою,
та протистоянням всім хворобам, незгодам і спокусам. Будь, Зоряночко, як вода, неспинна, стрімка і прозора, щоб зло не торкнулося твого серця і не затьмарило горизонту життя. Брат, своїм ходом з'єднуєш і роз'єднуєш світи. Читай! Розчеши гребінцем своєї мудрості кошем косу нашої зоряни. Дихни в неї невичерпний досвід її пращу. Вивітри з її тіла всі хвороби, хай вона наповниться твоєю силою і міцю. Розкрий дитину душу на зустріч мій. Хай розправить вітри духовні крила. Будь як вітер, швидка і рішуча. Найвеличніший дар сонця неба, принесений людям сином могутнього Бога Сварожа. Ти провідник невидимого небесного вогню, в якому проявляється дух Бога, що живе на землі. Ти палаєш у душі кожної людини, пробуджуєш її від правічного сну з погадами про рідну долу, звідки все вийшло. І туди ж свого часу повернеться. Живий, чистий, святий цар вогню, подпали серце зоряну своєю присутністю, запали свічку духовності її душі. Хай вона ніколи не згасає і стане світочем для інших. Тих, хто заблукав у темряві буденності, у лабіринті бездушності і бездуховності. Світи, зоряночко, для всіх. Обігрій, захисти, виведи на вічно і праведно до Бога. Хай буде. Как воздух входит в твое тело и выходит, так пусть дух животворящий омывает твою душу. Как вода плавно рассекается, когда ты погружаешься, так пусть сила воды напоит твой дух, чтоб, идя по жизни, рассекала все препятствия на своем пути. Как земля дает жизнь и питание всему сущему, так пусть твоя душа очистится, ощутит ценность жизни и продолжит великое творение. Как огонь создает и разрушает все на земле, так пусть разбужденная сила огня способствует созданию гармонии и испепелению фальши. Пусть все стихии помогают тебе. Лисичка, я тебе песню сейчас посвящу. Сегодня объединяешь всем землей, своим сердцем, своим душем. Все стихии и самое главное из них – стихия воды, которая жертву принесла на землю, огонь на самом деле. И огонь. Это земной огонь. Объединяет наши души с тем небесным огнем.
лучам светлоликой звезды. Ты увидишь там знак огня и воды. Светом звезды нетленной. Свет и покой к нам придут навсегда. Вместе сойдутся огонь и вода. Но не для битвы, а для продолжения вселенной. Поднимись к лучам светлоликой звезды. Ты увидишь там знак огня и воды. Покрова її завжди буде перед тобою, над тобою і збереже у тебе від усіх бід. Батько Небесний, єдиний неподільний, що живе у таємниці і є таємницею. Звертаємось до тебе з проханням. Подаруй цій зоряній дитині радість безмежного буття, велич духу, відчуття єдності всього у цьому світі. І хай об'єднає цей вінок небо і землю, серце і розум, дух і тіло. Сьогодні, Зоряночка, у тебе нові надбання. Ти отримала, крім тата і мами фізичних, можливо, духовних, і ще конкретно наставників духовних, хресного тата і хресну маму, до яких я думаю, що ти будеш прислухатися, і вони тебе не підведуть, і поведуть, і покажуть, навіть коли я піду з цього світу, вони ще молоденькі залишаться. Вони тебе далі будуть звести. Ну, пісня. Закликати птицю в буряний політ. Буде тобі сниться дуже блискавиця і блакитний світ.
Тато твій додатковий, ось мама. Ми там були. Ну ви були, але то вже вона дуже мріяла, щоб все відбулося, знаєш, не десь там, в церкві, а щоб по-нашому. І по-древньому, і по-дому. Щоб зібралися брати, сестри, насправді, і провели обряд такий. Це, я думаю, найбагато глибінніше, правда? Тарянечка, я тебе вітаю. Я так і люблю це голубенька. В тебе сьогодні свято, і ми в цей день, в свято прийняти дарити подарунки. І ми в цей день тобі хочемо подарити такі на згадку подарунки. Це такий ангел буде вже, можна повісти, дівчинка. Бачиш, вона така дуже, така як ти, вдітна, гарна. Це щоб твоя жіноча і дівоча краса зростала, це тобі, від всіх нас. Туман ведуть сліди, на землю падають плоди. Хоч тисячу віків іди, не знайдеш чистої води. Де ти, земле, опинилась? Де ти? Квітами засіяна плането. Лечу, гряду через біду, мару. Обман перед.
як зійду, щасливий світлий день знайду. Триває бій на полі мрій, клекоче злом одвічний змій, кує війну в імлі густі, щоб кинуть світ у огневій. На що ж були тяжкі віки, на що ми сіяли квітки, чому не сядуть ластівки в долоню нашої руки? Стрепенися в зоряному леті, квітами засіяна планета. Ясні світи, будуй у мир міцні мости, тобі до віку вдаль іти, до сонця світлої мети. Лети, лети в ясні світи, будуй у мир міцні мости, тобі до віку вдаль іти, до сонця світлої мети. Лети, лети в ясні світи, будуй у мир міцні мости. Лети, лети в ясні світи, будуй у мир міцні мости. Лети, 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 лети.